Кілька десятків мешканців прилеглих до радіозаводу будинків на вулиці Данила Галицького та Степана Дем'янчука зібрались біля підприємства, адже на його території влаштували розплідник собак. Люди розповідають, що зараз в цьому районі спокійно заснути неможливо через постійний гавкіт. Неможливо буде жити, як це може в спальному кварталі розводити собаки, діти, скажіть, будь ласка. Собачарня якась, ви мені вибачте, це навіть... Це літо, це йде жара, це буде антисанітарія, як це таке може, хто це таке дозволив зробити в жилому кварталі розводити собаки? Ви закликали поліцію, і власник говорив при поліції, що це тільки початок, що ще будуть завозитися собаки. Ви можете уявити, що діти можуть вийти, і не дай Бог ці собаки, чи десь втіщається собака, ну які будуть наслідки, скажіть, будь ласка. Собаки гавкають. Це по-перше. По-друге, іде неприємний запах. Як стверджують містяни, нещодавно сюди завезли декілька десятків тварин, а саме собак породить тібетський мастиф. Ось так, наприклад, їх чути в будинках людей. Оце в квартирі чути так собак. От ви уявляєте, як нам спати? Оце в квартирі чути собак. Шум машин, саме атмосфера не така. Ну, вночі ця акустика. У мене двоє маленьких дітей, яких діти дійсно просинаються від цього гавкання, від цього тут самому не можна спати, а діти постійно просинаються. Я вважаю, що питомник, який тут в нас облаштовують, який мені дуже добре видно, як він думає, що йому, можливо, тут за забором не бачать люди, то нам з будинку нашого дуже добре видно. І, чесно, ну, те, що вони там роблять, це треба робити за містом, а не де жилий квартал. Містяни стверджують, що вже намагалися поговорити з власником, але все марно. Вже декілька разів викликали навіть поліцію, і цього разу без неї також не обійшлося. Але, на жаль, допомогти людям вони так і не змогли. Адже за законом власник розплідника нічого не порушує. На даний момент це не компетенція патрульної поліції. Якби тут був незаконний вигул собак там, чи жорстоке поводження з собаками, ми приїхали на виклик, от, і як з'ясувалося, вже подання ситуації було звернення, і приїжджали так само патрульні, відбирали. Дали пояснення. От. І я ще раз наголошую на тому, що було проведено, в даний момент проводиться збір інформації і розслідування по цій справі. Поза як на територію розплідника потрапити нам не вдалося, ми відзняли його кадри із даху сусідньої будівлі. На жаль, самих собак тут не видно, але на кадрах чути їх голосне гавкотіння. Власне, зв'язатися з власником розплідника нам також не вдалося. Спочатку, коли ми телефонували, чоловік не брав слухавки. З невідомих не бере. А вже наступного дня його телефон опинився поза зоною досяжності. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залишите повідомлення після сигналу. Наразі на допомогу мешканцям пішла міська рада. За дорученням заступника міського голови Олексія Хмелецького, невідкладно буде підготовлено низку звернень до контролюючих органів, аби здійснити всебічну перевірку діяльності цього розплідника собак. Уже найближчим часом туди завітають представники ветмедицини, прокуратури та інших контролюючих органів. Тому, який буде результат, побачимо згодом. Любов Данче, Роман Мельничук, випуск новин.